хіджра і стратегічно, і тактично вимушений крок. Чому стратегічний крок? А тому, що іслам своїм закликом на протязі 14 років, як вже було сказано, да? Тому що після 14 років призиву в Мекці пророк ﷺ наважився піти на цей крок, на переселення, на хіджру. Він підривав тодішній устрій соціуму, заснований на несправедливості, утисках. Іслам закликав до віри в одного Бога, тоді, коли курайшити стали многобіжниками. Іслам заборонив гідоту, розпусту. Рішення про хіджру не було прийнято за одну ніч і день. Навіть в деяких ріваятах сказано, що верблюда Абу Бакр приготував за 4 місяці до дати початку хіджри. Тобто вони все це довго думали. І слід зазначити, що пророк Мухаммад, Абу Бакр були останніми з тих, хто завершив переселення на цей етап.